Погода в Україні 19 вересня буде місцями дощовою та прохолодною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У південних областях синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Там будуть сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Водночас у більшості північних, центральних, південних та харківських областях синоптики оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 19 вересня в Україні буде сильний вітер. Погода переважно буде сухою, але у південних областях очікуються дощі з грозами. Ясна та тепла погода триматиметься до кінця тижня. На високогір'ї Карпат температура повітря вночі може опускатися до 0 градусів і навіть нижче. В Україні 19 вересня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують дощі у південно-західній частині та в Криму. Вітер очікується північно-східний та східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. На території південних, східних та центральних областей будуть сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура вночі 9-14, у південній частині від 12 до 17, в день від 21 до 26, в Карпатах від 15 до 20 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними метеопрог, 19 вересня в Україні буде прохолодно. Найтепліше буде в Сумській та Чернігівській областях, де температура повітря коливатиметься в межах плюс 10, плюс 26 градусів. А найнижче очікується у Львівській та Закарпатській, де коливатиметься в межах плюс 11, плюс 22. У Києві 19 вересня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. А вітер буде північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 9-14, в день 21-26. У Києві вночі від 10 до 12, а в день від 22 до 24 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, у вересні середня температура повітря в Україні буде від 15 до 20 градусів, в Карпатах від 13 до 14, що на 2 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується в межах 37-76 міліметрів, в Карпатах від 97 до 111, що відповідає нормі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.